Минув ще один 28-й тиждень вагітності Наталки Карпи. Відома українська співачка та її чоловік, герой АТО, титановий Джексон, уже 7-й місяць чекають на дитинку. Вагітність добігає кінця, але нашій Карпусі-мамусі удома не сидиться. Вона не лише працює, а й має повно усіляких справ. У мене весь тиждень пішов на підготовку малюк паті, визначення старті. Увесь час підготовки до вечірки Наталка неабияк нервувалася, адже хотіла, щоб усе пройшло на найвищому рівні. Навіть під час свята не вдалося розслабитися. На 4-ту годину все розпочинається, вже зараз за 15:05, а батька на 4-ту годину нарадив міністра. І ніяк він не може не відпроситись. Та свято на честь довгоочікуваної дитини не менш важливе, ніж державні справи. Як мені здається, це буде дівчинка. Я думаю, буде дівчинка. Я не знаю, чим це керується, дивишся на людину і так думаєш. У цій справі у дівчат завжди гарна інтуїція, а от чоловіки вираховують по-іншому. Ті, хто за дівчинку, вдягають рожеве, ті, хто за хлопчика, вдягають відтінки синього. Навіть Тарас Тополя, друг майбутнього батька, не думав, що буде хлопчик. Я відчуваю, що буде дівчинка, але прийшов сьогодні у блакитному попросити за хлопця. Всі готові! Ось і настав момент, на який майбутні батьки чекали більше 7 місяців. Усі застигли в очікуванні. 5, 4, 3, 2, 1. Буде дівчинка. Навіть друзі Наталки та Євгена не можуть стримати емоцій. Мрія Наталки Карпи справдилася. Що ти відсміюєшся? А донечку хотів. Там вона тьоща, мама. Вся рідня на дочку націлилася. Чоловік Наталки навпаки дуже хотів хлопчика. Я вже готов був все під синочка купувати, і тут такий для мене немножко стрес. До цього зворушливого моменту про те, що буде дівчинка, знала лише найкраща подруга Наталки Тетяна, яка і замовила кульку із секретом. Розповідає, друзі та родичі майбутньої матусі постійно питали, хто ж усе таки буде. Ну за конфетку, ну за піроженка. Але тепер, коли головна таємниця розкрита, час готуватися до появи на світ маленької принцеси. Адже залишилося зовсім небагато часу. Наталка з чоловіком уже навіть запланували партнерські пологи. Партнерські пологи, вони якось от сплотняють, зміцнюють, об'єднують. Вони допомагають краще ще один одного відчути, зрозуміти. Уже за тиждень Наталка Карпа йде в офіційний декрет, щоб останні місяці готуватися до появи на світ донечки. А Ранок з Україною далі слідкуватиме за Карпусею-мамусею усі наступні тижні її вагітності.